військові дії, прильоти систематичні. Наше підприємство забезпечує мешканців міста Хмельницького безперебійними послугами водопостачання, водовідведення. Вчасно проводиться ліквідація аварійних ситуацій, планово попереджувальні ремонти проводяться. Тобто ми забезпечуємо якісною послугою і безперебійно. Дякую. Дякую. Лівчук Олексій, технічний директор Хмельницького обленерго. Досить приємно, тому що символічно зараз світлом дуже багато пов'язано процесів, хоч ворог продовжує обстріли, але символіка в тому, що, на жаль, недавно бахнули, але світло з'явилося більше, вже декілька днів є. Це також невтомна праця всіх наших працівників. І це таке додаткове визнання, трошки додасть такої життєвої енергії нам, щоб продовжувати боротьбу на нашому енергетичному фронті, мотивує, трошки зніме той хейт, який набуває, коли світла немає, але я впевнений, що нашої внутрішньої енергії завжди хватить і всіх сил та ресурсів, щоб електропостачання ми відновлювали, воно буде і буде забезпечено всім. Всім дякую. Мені взагалі здається, що в зв'язку з тим, що зараз останні 4 дні немає лімітів, не відбулося. Може, того, хто встановлював ліміти, змобілізували? Надіюсь, це окремий процес, але приємно однозначно. Доброго, Михайло. Компанія Data Group Волі, Олександр Пьор, керівник макрорегіону. Представляємо зв'язок разом з нашими колегами з Укртелекому. Допомагаємо залишатися всім на зв'язку навіть при відсутності електрики. Це проблема. Залишатись на зв'язку зараз стало максимально актуально, тим більше, що при відключенні світла не завжди коректно і якісно працює мобільний зв'язок. Колеги теж стараються, колеги теж намагаються, але ми їх підтримуємо. Ну і зараз актуальні зв'язку не тільки для звичайних побутових користувачів, а відповідно для наших захисників і для критичної інфраструктури. Дякую так само колегам-енергетикам, які оперативно і якісно відновлюють. Дякую так само колегам водоканал, колегам теплоенерго, дорожникам, які дозволяють нам якісно і кваліфіковано забезпечувати наші послуги для споживачів нашої громади. Олександр Надольний, комерційний директор «Техменезгаз». Від себе також і свого підприємства хочеться подякувати за дані заходи. Зрозуміло, що будь-які заходи даного формату спрямовані тільки на одне, на нашу з вами спільну перемогу. Що стосується нашого підприємства, працює 24/7, безаварійно, безперебійно. Всі працюють в посиленому режимі. Підприємство також трішечки менше, звичайно, роботи, ніж в енергетиці, але тим не менше тримаємо свій стрій і працюємо також задля нашої перемоги. Тримаємося. Ще хотів би додати до Хмельницького, подякувати, що ви керівники. Навіть цю п'ятницю вже вийде чергова партія буржуїв, які саме зробили на цьому підприємстві. Вже поїде на фонд до військових. Дякую. Так, а тепер давайте, панове, я вас попрошу взяти.